абстрактної алгебри під час роботи алгоритмів ми починаємо теорії вичислень. І розглянемо деякі базові поняття і збереження теорії вичислень. Дещо з теорії чисел ми вже знаємо. Що саме ми знаємо з теорії чисел? Алгоритм Евкліда. Ми його спочатку розглядали в загальному випадку для евклідових кільців, потім розглядали для кільця цілих чисел і навіть зробили трошки прикладів із алгоритму Евкліда, знаходили найбільші спільні дільниці, знаходили коефіцієнти Безу. Тобто алгоритм Евкліда ви вже знаєте. І я зараз трохи нагадаю наслідки цього алгоритму. У нас був розширений алгоритм Евкліда. Як правило, розширеним алгоритмом Евкліда називають алгоритм Евкліда, який дозволяє знаходити не тільки найбільший спільний дільник, а ще й коефіцієнти Безу. Тобто за заданими А і Б, ну я буду вважати, що вони є натуральними, потрібно знайти найбільші спільні дільники цих чисел і такі коефіцієнти у і В, що Д можна подати логіку у А плюс В у В. Оці коефіцієнти у і В називаються коефіцієнтами Безу. Їх добуток завжди від'ємний, ну не перевищує нуля, тобто вони різних знаків. І алгоритм, який знаходить оці коефіцієнти Безу, називається розширеним алгоритмом Евкліда, на відміну від звичайного алгоритму Евкліда, який знаходить тільки найбільший спільний дільник. Значить, алгоритм Евкліда буде першим алгоритмом у ваших зошитах для алгоритмів. Ви його перепишете з лекцій минулого року. Ну, ми можемо подумати, як його туди компактніше записати. Це ми зробимо практично. Зараз ми згадаємо наслідки алгоритму Евкліда, бо нам потрібні будуть сьогодні всі наслідки. Я нагадую, що наслідки я писала і в загальному вигляді, і деякі писала в частковому, бо дуже часто для доведення різних тверджень нам потрібні будуть часткові випадки цих наслідків, і чомусь тоді виникає проблема записати наслідок, застосувати його саме у цьому частковому випадку. Щоб таких проблем не виникало, я зробила аж 6 наслідків, і вони повністю покривають все те, що нам потрібно буде від алгоритму Евкліда. Наслідок перший говорить саме про існування коефіцієнтів Безу. Якщо D є найбільшим спільним дільником чисел А і В, то тоді існує такі У і В, цілі, причому У на В менше рівня на В, що D дорівнює У на А плюс В на В. Перше твердження. Друге твердження – це частковий випадок цього наслідку. Тобто випадок той, коли А і Б, які взаємно прості. Що означає, що А і Б взаємно прості? Що їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Тобто, якщо найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, то існують такі У і Б цілі, що одиницю можна записати як У на А плюс В на В. І надалі, коли ми будемо доводити якісь твердження, наприклад, там відомо, що А і В взаємно прості, довести то-то, то-то, то-то. Тоді, як правило, доведення починається саме з того, що ми ось оце записуємо. В 95%, мабуть, відсотках випадків доведення буде починатися з оцього. Наслідок третій. Нехай це ділить А, Б, і при цьому це і А взаємно прості. Що тоді виконується? Голосніше. Це ділить Б. Одразу і видно, хто виконав мене.
мої прохання і оце все повторюємо. Так. Наслідок з цього наслідка стосується простого числа. Якщо просте число P ділить добуток AB, то тоді можливі два варіанти. Або P ділить A, або P ділить B. Наслідок 5. Якщо C і A взаємно прості, C і B взаємно прості, то тоді C і добуток B, BA теж взаємно прості. І останній, шостий наслідок. Якщо A ділить C, B ділить C, і при цьому A і B взаємно прості, то тоді A ділить C. Доведення наслідків ви знайдете у тому електронному посібнику, який у вас є. І тим, хто не запам'ятав досі їх доведення, я дуже раджу до нього звернутися і найближчим часом запам'ятати. От, так, якщо сюди питань немає, то зараз ми будемо користуватися цими наслідками. Ми починаємо тему конгруенції, і ви побачите, як ці наслідки працюють у цій темі. Ну і багатьох інших. Власне кажучи, вся базова теорія чисел, яку ми будемо з вами вивчати цього семестру, це і є один великий наслідок з алгоритмом. Все, що буде далі, буде базуватись або на алгоритмі Євкліда, або на наслідках з нього, або на наслідках з тих наслідків. Так, конгруенції та їх властивості. Дорівнює B плюс AN. І ще як можна сказати?
стосовно їх залишків за модулем n, що ми можемо сказати? Якщо різниця двох чисел ділиться на n, то які в них залишки за модулем n? Одна половина. Або що те ж саме, а мод n дорівнює b мод n. Ну, от, здається, всі можливі варіації на цю тему записані. І хочу звернути вашу увагу, коли ми мод пишемо в дужечках, коли не пишемо, ось такий запис b мод n означає, що отут записане число, яке дорівнює залишку відділення b на числа n. Тобто a мод b, b з дужок, це число. А в дужках, коли є порівняння а конкретне b за модулем n, бо тут модуль n ми беремо в дужку. Так, будь ласка, не робити. Так, ось таке означення конгруенції. Ну, давайте, що ми записуємо завжди після означення? Після означення ми наводимо приклади. Ну, наприклад, 7 конгруентне 12 за модулем 5. Є так? Давайте ще раз що-небудь. Додавати.
А також конгруенції можна почленно віднімати, тобто замість плюса ми поставити мінус, і можна їх почленно множити. Тобто справедливою є конгруенція для будь-якої з оцих дій. Коли в лівій і правій частині для додавання і віднімання доведення, ну зовсім нереальне, це ви теж доведете самостійно, плюс і мінус, домашнє завдання. Ну запишемо для множення, можливо це викличе якісь складнощі. Значить, нехай А конгруентне Б, це конгруентне Д. Треба довести, що А це конгруентне Б за модулем n. Що це означає? А це конгруентне b. Це означає, що їх різниця ділиться на n. Ну, розглянемо, що це буде за різниця. А це мінус b. Як можна оцю різницю подати в тому вигляді, щоб вона дійсно ділилася на n? Щоб це було всім очевидно. Щось додати, щось відняти. Що будемо додавати і що будемо віднімати? Додати адрес і відняти адрес. Я його спочатку віднімаю, а потім додаю. Із оцих двох доданків я можу винести А. Тоді в мене буде це мінус Д дошка. Із другої пари доданків, що я можу винести? Я можу винести Д. Тоді в дошках буде А мінус Б. Це мінус Д за умовою ділиться на n. Б мінус А за умовою ділиться на n. Отже, сума двох чисел, які діляться на n, також буде ділитися на n. Так, які є сюди питання? Аналогічне доведення для додавання віднімання, але там вам нічого не доведеться додавати віднімати. Як тут ми додавали віднімати А. Так, до цієї властивості немає питань? Добре. Наступна властивість. Thank you.
модулом N. Я навіть не буду писати доведення, ви його запишете самостійно. Ну, я поясню тільки на словах. Якщо різниця двох чисел ділиться на число N, то вона, звичайно, буде ділитись і на будь-який його дільник. Якщо щось ділиться на 6, то воно, звичайно, буде ділитись і на 2, і на 3. Якщо щось ділиться на 10, то, звичайно, воно буде ділитись там, і на 5, і на 2. І так далі. Так, це теж домашнє завдання. Домашнє завдання полягає не так в тому, щоб це довести, як в тому, щоб доведення, воно буде дуже малесеньке, але його треба коректно записати. Якщо n ділиться на n, то n дорівнює kn, тоді a мінус b дорівнює щось на kn, отже воно ділиться на n. Так, п'ятий наслідок. Якщо a конвертне b за модулем n, і при цьому існує таке число d, що D ділить A, D ділить B і D ділить S, то тоді A поділити на D буде конгруентно B поділити на D за модулем N поділити на D. Тобто конгруенцію можна скорочувати на деяке число d, таке, що на нього діляться ліва права частина і модуль, за яким виконується конгруентність. Доведення. А конгруентне b за модулем n. Що це означає? Що a мінус b можемо записати у вигляді k помножити на n. А мінус b дорівнює k. Ну тут треба написати. Існує таке k, що a мінус b дорівнює. Я це пропускаю, ви мене, думаю, зрозумієте. A мінус b дорівнює k. Тепер розділимо все на число d і винесемо його у лівій частині за звичайно. D a на d мінус b на d дорівнює k n на d помножити на d. Так. Далі, якщо в нас виконується ця рівність, ми можемо скорочувати на ненульовий множник і отримаємо, що така різниця ділиться на n поділити на d. Так, поки що все було дуже просте. Наступний наслідок трошечки складніший. D
наслідок, не пам'ятаю який номер, з алгоритму Евкліда, третій здається. D і N у нас за умовою взаємно прості. Тому за наслідком третій, якщо D ділить оцей добуток, але взаємно простий з другим множником, то D буде ділити K. Дійсно розвиває, що D ділить K, тобто K має вигляд, де множить на якесь K1, і оцю рівність перекладається D, А плюс ділити на D мінус B плюс ділити на D дорівнює D з K1 на N, скорочуємо D і отримуємо те, що нам треба. А на D мінус B на D ділиться на N. Які є питання до цього? Немає? Користуємось наслідками алгоритму Евкліда, зараз знову будемо користуватися. Останній наслідок такий. Якщо А конкурентне Б за модулем М, одночасово, і при цьому М і М взаємно прості, то тоді з цього всього випливає, що А конгруентне Б за модулем МН. А скажіть мені, будь ласка, а може ця умова є зайвою? Може завжди отак виконується і без цієї умови? Якщо я ставлю питання, чи правильно, що оце виконується, якою має бути відповідь правильна? Або довести, що виконується, або навести контрприклад. Ну, контрприклад. Наприклад, що ми можемо сказати там? Ділиться на 150. Отже, оця умова зайвою не є. Доведення. А конгруентне Б за модулем М. Що це означає за обозначення? Що А мінус Б ділиться на М. Аналогічно, А конгруентне Б за модулем М означає, що А мінус Б ділиться на N. Тепер, яким ми скористаємось наслідком за алгоритмом Евкліда? Що нам треба довести, щоб отримати те, що треба? Нам треба довести, що А мінус Б ділиться на оцей добуток. Де в нас є наслідок за алгоритмом Евкліда? А може через шосту ось задавати? Що? Через шосту. Через шосту що? Наслідок? Чи? Як? Ну, у нас воно взаємно прості, де тільки. І А ділить як Д. Але тут зовсім інший випадок. Тут у нас один модуль, за яким воно. І не просто там знизу можна просто Д перенести. Ну, одницю на Д, ми обернені можемо. Який обернений? Що таке обернений? Є часть однієї сенсу. На один, ну, домножить на 9, так скажу. Після скорочення знову так. Домножити і, ну, отримаємо ось такий вираз, і що? У нас є M і N. Так, ну, і ми не знаємо, чи є у А і Б спільний діл.
що А на нього ділиться і Б на нього ділиться одночасово. Тут про це, як ви бачите, нічого не сказано про спільний дільник чисел А і Б. Може, вони взаємно прості в загальному випадку. Тому їх не можемо ні на яке Д ділити, хіба що на одиницю. Так, а тепер відкрийте, будь ласка, здається, шостий наслідок алгоритму Евкліда. Я спеціально сьогодні його написала, як він звучить. Якщо ми говоримо про ідеально прості, то А мінус В кратне Н та А на В кратне Н, значить воно кратне В. Так, як це звучало у вигляді? Всі знайшли шостий наслідок? Як там було? Якщо це ділиться на А, це ділиться на Б, А і Б взаємно прості, то це ділиться на А. В нашому випадку от, це ділиться на А, це ділиться на Б, А і Б взаємно прості. Отже, за наслідок шостий алгоритму Евкліда А мінус Б ділиться на МН, ну а звідси випливає, що А конкретна Б за модулем МН. І при цьому, дивіться, із правого твердження, із оцього А конкретна Б за модулем МН, оця система випливає завжди, навіть без оцієї умови, за якоюсь там попередньою властивістю конкуренції. Тобто справа наліво, оця стрілочка, завжди виконується. А зліва направо, тоді тільки тоді, коли М і Н взаємно прості. Ми набрали приклад без цієї умови і довели з виконанням цієї умови, що таки да, воно виконується.